Все-таки вони порушують законодавство України, вони ж в'їжджають незаконно в Крим, незаконно, населяються там незаконно, незаконно. Якщо їх Україна залишить, це буде якось дивно. Що ви скажете? Ну, смотрите, на самом деле вы правильно сказали, что уже за короткое время заявление достаточно высокопоставленного чиновника, потому что быть заместителем руководителя офиса президента Украины именно по внешним вопросам — это действительно, по сути дела, формировать стратегию внешней политики нашей страны. Но я бы к этому вопросу отнесся бы или разбил бы на несколько важных аспектов. Первый аспект — это исторический. Когда мы говорим об историческом аспекте, то вы действительно вначале, когда задавали мне вопрос, задали ряд моментов, связанных опять же с Крымом и связанных с крымско-татарским народом. Сразу же после аннексии Крыма 1783 года, когда крымские татары представляли практически подавляющее большинство Крымского ханства, по сути дела, и по разным данным, в Крымском ханстве проживало от 4 до 6 миллионов человек, то мы в итоге получили в связи с политикой оккупантов, политикой царской России несколько оттоков населения, коренного населения, которое вынуждено было уехать как в сторону Румынии, так и в сторону Турции. Я уже не говорю о том, когда десятки и сотни тысяч людей просто погибали в море. И, конечно же, финалом этих событий была депортация 1944 года, когда Крым вообще был зачищен от коренного народа. И это является важным свидетельством или важным примером для того, чтобы в будущем потом говорить о том, что крымские татары не имеют никакого отношения к Крыму, что крымские татары никогда не жили в Крыму, что крымские татары — это там татарская диаспора и так далее, что это потомки монголо-татар и так далее. И вот в этот исторический аспект он как раз-таки закладывался на протяжении более 200 лет. И, соответственно, конечно же, с чем нам приходилось на протяжении многих десятков лет бороться. А теперь, что касается международной перспективы на будущее. Теперь, когда сегодня наши чиновники, реагируя на российские СМИ в этом контексте, начинают давать свое оправдание, я бы сказал, даже рефлексировать на все эти моменты, потому что действительно в «Комсомольской правде» появилось как раз-таки что-то подобное. И тут мы должны учитывать, что сегодня подобными заявлениями наши высокопоставленные чиновники дают посыл к россиянам, к оккупантам, способствовать политике замещения населения. Ведь мы понимаем, что любой агрессор, когда захватывает или пытается колонизировать другую землю, чужую территорию, он в первую очередь пытается заместить его населением, собственным населением, для того, чтобы закрепить и укоренить, скажем, ту часть своего населения, которая мыслит по-другому, которая не знает Украину, которая не знает крымских татар, которая воспринимает Крым... Не знает, а ненавидит, скажем так, да. Конечно, так оно получается. И поэтому сегодня, даже не подойдя близко к моменту деоккупации Крыма, заявляя об этом, мы таким образом, вернее, наши высокопоставленные чиновники дают посыл оккупантам к дальнейшим действиям замещения населения. Это раз. И таким образом хотя бы в информационном плане не приостанавливают этот процесс. Далее я бы обратил бы на юридический или правовой аспект. Но, во-первых, мы четко понимаем, и все прекрасно знают, что Российская Федерация сегодня, способствуя переселению собственного населения на территорию оккупированного Крыма, на самом деле нарушает 4-ю Женевскую конвенцию. Это раз. Нарушает в том числе и конвенции, связанные с гуманитарным правом. Это два. Потому что таким образом ухудшает состояние или возможность проживания тех граждан, которые проживали до оккупации и продолжают проживать. Ну и третье, конечно же, нарушается и украинское законодательство. Как в противовес с украинским законодательством после деоккупации люди, которые нарушили закон о миграции, законы о пересечении границ и так далее, в том числе и Конституцию Украины. И как же государственные чиновники Украины не будут исполнять украинские законы. Поэтому сегодня
мы, наоборот, должны вести четкую политику, четко обозначая, что любые договора, любые действия, любые приобретения, любые не граждан России, не граждан Украины на территории оккупированного Крыма, они незаконны. И в любом случае даже россияне, которые приобретают землю или имущество, они будут незаконными, и россияне должны бояться приобретать. Есть опыт в других странах. Возьмем мы Северный Кипр, возьмем мы другие территории, где на самом деле даже иностранные граждане или граждане других стран, прежде чем приобрести, всегда пытаются уточнить, а кому принадлежит эта территория. Поэтому сегодня мы как раз-таки, Крымско-Татарский ресурсный центр со своей стороны, мы специально разрабатывали степень коллаборации, методику о степени коллаборации, и таким образом мы даем посыл, на что и отреагировали российские СМИ очень серьезно, и их сателлиты здесь в Украине, такие как Шари и так далее. Таким образом мы даем посылы наоборот для россиян, чтобы они четко понимали, что в Крым сегодня ехать не стоит, что в Крыму не стоит приобретать имущество, что в Крыму не стоит вкладывать в Крым свои собственные заработанные, я не знаю каким путем, но финансовые средства, потому что все это будет изъято. Или все это будет, соответственно, должны будут они продать по какой-либо цене. Я не говорю, что завтра насильно должны закинуть в вагоны и, соответственно, вывести. Тем более мы сами пережили на себе эти процессы. Но мы должны действовать превентивными мерами, мы должны не допустить массового здесь заселения. Потому что в противном случае мы даже после деоккупации будем иметь не просто Крым как территорию, а мы будем иметь Крым как взрывную бочку, которая будет всегда угрозой для унитарного украинского государства. И поэтому сегодня единственным и важным инструментом в этом вопросе, особенно касающегося с правом на самоопределение, это вопрос как раз-таки связанный с коренным народом Крыма, с крымско-татарским народом и его правом на самоопределение. Крымско-татарский народ самоопределился. Крымско-татарский народ сделал свое обращение и заявление еще в 2014 году от Меджлиса крымско-татарского народа, где обратился к украинскому народу и украинскому парламенту. И поэтому здесь мы четко должны действовать и пошагово показывать, принимая соответствующие законы в Украине, которые будут, наоборот, рефлексировать на российских граждан и на российских политиков. И, соответственно, с их стороны будет соответствующая реакция, которая будет притормаживать процесс активного переселения россиян в Крым. Ну, власне, я тут хочу, продовжуючи про заяви українських чиновників, нагадати дві заяви Резнікова, міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. 3 лютого він зробив схожу заяву, як Жовква, що Україна точно не збирається порушувати чиїхось гуманітарних прав, у всіх буде можливість вільно ухвалювати рішення. Якщо захочуть легально жити на території України, можуть отримати статус іноземних громадян, прийняти українське громадянство або жити як особи без громадянства. Або ж ці люди мають ухвалити інше рішення, повернутися на свою історичну батьківщину. Ми не збираємось, на відміну від спадкоємців сталінського режиму, займатися депортацією, сказав міністр тоді в інтерв'ю. А 27 березня той же Олексій Резніков в ефірі телеканалу «Дом» заявив, що громадяни України, які прибули на території, громадяни Росії, які прибули на територію окупованого Криму, після деокупації все ж таки мають повернутись до себе на батьківщину, в Росію. Цитата. Щодо долі цих людей, яких завезли. Вони не громадяни України, вони приїхали або добровільно, або насильно, але вони, по суті, посібники цього злочину, що вчиняється офіційною Росією, офіційним Кремлем. Тому їхня доля, я не люблю слово депортація, воно має дух сталінського режиму, але українським законодавством передбачено видворення з країни, це право будь-якої країни, сказав міністр. Ну, такі от така синусоїда йде, то ні, не будемо депортувати, потім та ж людина каже, ні, ну, вибачте, все-таки за законами України, ну, вам доведеться поїхати. Потім Жовков каже, ні, не будемо депортувати, можемо чекати від Жовкви ще однієї заяви, можливо, діаметрально протилежної.
Но мы надеемся, что реакция Жоквы будет на реакцию общественности, потому что действительно Алексей Резников, он отреагировал на реакцию общественности. И я лично неоднократно заявлял об этом и говорил, что все-таки Алексей Резников является достаточно образованным и грамотным юристом. И поэтому я думаю, что как раз-таки как юрист уже позже Резников адекватно, скажем, отреагировал и адекватно сделал заявление. Ну, власне, щодо грамотних юристів, от ще один юрист-міжнародник Борис Бабін так прокоментував ці заяви, що переселення власного населення на окуповану територію є міжнародним злочином. Для такого населення, як знаряддя та співучасників такого злочину, міжнародної конвенції, яке стосується гуманітарного права, не захищають. Більше того, міжнародне право зобов'язує представників держав не тільки не бути співучасниками міжнародних злочинів, не тільки не виправдовувати їх, але їм протидіяти. Так, міжнародне право, прав людини забороняє колективне вислання іноземців, але є механізми відступу від цієї норми під час конфлікту та є й механізми видворення іноземців поштучно. У нас на зв'язку Віктор Ягун, генерал-майор Служби безпеки України, колишній заступник голови Служби безпеки у 2014-2015 роках. Вітаю вас, пане Вікторе. Добрий вечір. Обговорюємо заяви заступника голови Офісу президента Жокви, що росіян після деокупації Криму виселять з Криму не будуть повертати на батьківщину. Ну, але є, тим не менш, закон України, там закон про громадянство і про режим перебування іноземних громадян на території України. Ну, не рахуючи того, що вони незаконно в'їхали в окупований Крим, незаконно там набули якусь власність, вони, власне, вже порушують закони України, да, про перебування громадян. І за законами України вони можуть бути видворені. От Борис Бабін каже, що ну, да, масово видворяти це дійсно з точки зору там, прав людини можливо і не зовсім добре, але, наприклад, рішенням суду, як це передбачено законодавство, по кожному конкретно можна таку процедуру буде запровадити після деокупації. Дивіться, в світі було декілька таких епізодів, які, можливо, комусь не подобаються, але вони відбулися. Це епізод, який всі знають після Другої світової війни в Чехії з Судетами. Судетські німці, так. Так, коли було прийнято кардинальне рішення без якихось там звернень. А й більше того, судетські німці там жили і до початку Другої світової, і до початку окупації Чехії, Німеччини. Ну, будемо, грубо кажучи, я не скажу, що це їхня історична батьківщина, але вони там значну кількість років прожили, там сотні років прожили. Це один такий приклад. Інший приклад ми можемо взяти країни Африки, де після набуття незалежності вони масово депортували білих громадян, колишніх представників адміністрації колоніальної. Це так само не дуже було таке демократичне рішення, але вони так само це робили, і причому робили це набагато жорстокіше, ніж хто б міг це собі вважати. Маємо приклад примусового витиснення з М'ями, це етнічна група мусульман, яка там так само роками жила, і навіть представниця влади тодішньої, ще до хунти, яка має Нобелівську премію, навіть вона була причетна до того, що силовими методами була витиснена ця громада з території. Тобто зараз в сучасному світі є такі прецеденти. Зрозуміло, що я їх не вітаю, але треба щось буде робити, тому що ситуація критична, особливо в Криму. Це надзвичайна ситуація, коли прийняті рішення окупаційною владою про можливість там залишення ветеранів військової служби, пенсіонерів. Це такий контингент вибуховий, як ми знаємо. До речі, ще за України, коли Україна підписала договір про взаємне визнання пенсій,
вони тоді масово оселялися, залишалися там після виходу на пенсію з Чорноморського флоту. Це так само була та вибухова суміш, яка зіграла свою негативну роль в 2014 році. От дивіться, пане Вікторе, є ще досвід Латвії. В Латвії була проблема, що туди після 45-го року навезли, було заміщення населення, латишів виселяли в Сибір, а на їхнє місце переселенці з Росії. Таким чином, що там десь 40% на 91-й рік було росіян. В Латвії пішли іншим шляхом, там от є громадяни, а є не громадяни. Тобто ви можете жити, голосувати не можете. Це не тільки Латвія, це всі прибалтійські країни. Просто в Латвії це була надзвичайно величезна проблема, бо справді там критична була кількість цих людей. І ми знаємо ситуацію в Ризі, де декілька каденцій підряд виграє представник якраз тої громади російськомовної. Тобто це величезна проблема в Прибалтиці. Так, можна таким чином рішати, розумієте? Я хочу підтримати тих, хто виступав раніше, на рахунок того, що більша частина тих людей, які опинилися, наприклад, в Криму, чи там представники окупаційних представників на території Луганська і Донецька окупованих, вони приїхали незаконним шляхом, тобто вони перетнули кордон України поза законним, поза закритих наших прикордонних пунктів. І це власне та підстава, яка нам дозволить, я не кажу масово, але це якраз та підстава, яка дозволить нам їх просто позбутися. Це, до речі, дуже цікава історія. От ви, як заступник голови СБУ, в гарячий час, 14-15 рік, звільнення Слов'янська, звільнення Краматорська і так далі. От зараз ми бачимо, що вибрали в народні депутати людину, яка організовувала там незаконні референдуми і так далі. При деокупації Криму і Донбасу, там насильно роздають російські паспорти. Як насильно? Не хочеш, не бери, тоді, значить, ти тут жити не будеш. Але є закон України про громадянство. Якщо людина добровільно набуває громадянство іншої країни, це є підставою для втрати українського громадянства. І це може бути такий цікавий момент, який дозволить відсікти, скажімо, і як публіку, яка понаїхала з Росії, так і людей, скажімо так, м'яко кажучи, нелояльних до України. Ненавидять люди цю країну, але продовжують тут жити. Це теж може бути таким певним інструментом після деокупації, так само, як в Латвії, наприклад, позбавляти громадянства, а потім доводьте, що ви гідні бути громадянами, складайте якісь певні іспити і так далі. Для цього треба якісь певні законодавчі ініціативи, вам так не здається? Я вас підтримую, тому що треба вирішувати питання не тільки з їхньою примусовою паспортизацією, але й вирішити питання видачу величезної кількості документів, які не правомочні за законами України. Тобто там якісь там нотаріальні дії, там купівля-продаж, вони частково там, наприклад, Донецько-Луганською, я знаю такі факти, захоплюють квартири, які належать Брошенки називається, да. Брошенки на сленгу. Це якраз ті моменти, які треба вже зараз законодавчо затвердити, щоб вони собі там не будували якихось примарних конструкцій, що їм це зійде з рук. Нічого не зійде. Це згадається. Це і продаж наших підприємств незрозуміло куди, і розкрадання державних і приватних фірм. Це все треба згадувати, і це все можна вписати в закони, і в тому числі в той закон, який стосується колабораціонізму. До речі, про колаборантів. Мер Херсона, чинний мер Херсона Ігор Колихаєв пропонує в своїх заявах зараз подавати воду в Крим. Про це він повідомив в інтерв'ю «Руху Чесно». На питання журналістів, чий же ж Крим, Колихаєв відповів, що Крим – це Україна. Тоді журналісти запитали, як він ставиться до відновлення постачання води. Він сказав, а що ж, Крим – це Україна, значить, треба подавати. І так далі. І багато таких дивних у нас персонажів, які просувають російські наративи в повний зріст. Ви як я все ж таки, оцінюєте ці історії?
Я належу до тої категорії осіб, які все ж таки прихильні до якихось жорстких методів. Чому? Тому що ми знаємо ті маркери, які колись видавали сепаратистів-колаборантів, і які, відповідно до законодавчих ініціатив, які були прийняті за останні роки, вони просто, якщо не зникли, то, по крайній мірі, вже не стоять так різко. Да? Там і якісь там стрічки... Ні, робота проведена службою, приховувати не будемо, звичайно. Я маю на увазі, що треба все ж таки визначати в тому законі, що, дивіться, невизнання окупації Криму це є злочин. Невизнання агресії Російської Федерації – злочин. Невизнання якихось інших речей. Так само, якщо ми це все чітко випишемо в законі, я думаю, що дуже багатьом, навіть депутатам Верховної Ради, буде незручно виступати в публічному просторі. Тому що оці всі якраз наративи, вони повторюють, а за ними вже повторюють якісь люди меншого рівня. Згоден. Якщо ми це все чітко визначимо і будемо контролювати, і суспільство це буде документувати, я думаю, що таких фактів буде набагато менше. Я не скажу, що вони зміняться за один день, але, по крайній мірі, вони будуть мати ті рамки, за які вони не зможуть вийти. Дякую, пане Вікторе. З нами був Віктор Ягун, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках. До речі, повертаючись до розмови з паном Іскандером Барієвим. Пане Іскандере, ви з нами? Да, я с вами, и я хотел немного прокомментировать. Дело в том, что... Про закон, до речі, зараз в Верховній Раді є зареєстрований законопроект, який передбачає заборонити взагалі всілякі спроби подачі води в окупований Крим до деокупації, щоб не було спекуляцій на цю тему. Там сьогодні подаємо, завтра не подаємо, подаємо, не подаємо, для того, щоб не було цього пінг-понга з цими російськими, знову ж таки, наративами. Як ви до цього ставитесь? В первую очередь я хочу полностью поддержать последние тезисы пана Ягуна, пана Виктора, который сказал, что законодательно должно быть в Украине закреплено о том, чтобы непризнание, там, допустим, или сомнение в том, что Крым оккупирован и так далее в Украине, для того, чтобы действительно ни чиновники украинские, ни граждане не могли заявлять о том, что Крым ставить под сомнение окупацію Криму і Донбаса. От Росія ж, до речі, сама Росія пішла цим шляхом, вони там закон, що забороняється визнавати Крим не російським. Да, Россия целенаправленно на это пошла, и они даже провели всеобщее голосование, так называемое, для того, чтобы внести изменения в Конституцию. И сегодня мы видим следующие шаги, когда вступает в силу указ президента Российской Федерации, и как раз-таки граждане Украины и граждане других стран, которые имеют какое-то имущество в Крыму, они будут лишены этого имущества, они будут лишены непосредственно земельных участков. И мы видим, как они пошагово идут, и целенаправленно идут, они обрезают все какие-либо сомнения в этом вопросе и ограничивают действия тех же политиков и условно тех же чиновников. Что касается с нашей стороны мы действительно удивляет, когда посылы идут от государственных чиновников в украинское общество о том, что может быть подать воду, а может быть там мы будем снисходительно относиться к россиянам и так далее. Для нас сейчас очень важно, как я уже говорил в начале, важно дать основные посылы, чтобы россияне не были заинтересованы поселяться непосредственно на оккупированных территориях, будь то это Донбасс, будь то это Крым. Кроме того, я хочу здесь обязательно поправить некоторые моменты. Неудачные примеры были у пана Виктора, когда он сравнил с народом Рохинджи в Мьянме. Народ Рохинджи — это коренной народ. Там ситуация с депортацией была чисто направлена на зачистку территории. И это было действительно серьезное преступление международное. Или мы, если берем ситуацию с Крымом сегодня, то речь идет о нелегальном пребывании
российских граждан на территорию Крыма и таким образом на территорию Украины. И таким образом мы четко должны обозначать, что это есть преступление, которое регулируется международным правом. И поэтому об этом мы должны системно говорить и об этом мы должны информировать. И поэтому, опять же, возвращаясь к нашей методике по коллаборации, у нас там есть два важных пункта. Это пребывание в Крыму до оккупации и во время оккупации, и легальное или нелегальное, есть гражданство Украины или было, или не было. Соответственно, мы уже с теми людьми, которые были гражданами Украины и по какой-то причине изменили гражданство, мы разберемся сами. Это украинский законодатель разберется и будет все нормально. Но те граждане, которые приехали незаконно на территорию Украины, то таким образом просто с ними нужно поступать в соответствии с международным правом и в соответствии с українським законодательством. Дякую, пане Ескандер. На жаль, наш час в ефірі вичерпаний. Ну, за цей час ми, здається, досить чітко розставили всі лінії, в тому числі червоні, в цьому питанні. Дякую. Це була програма «Тема дня. Крим».